Влада має провести повну перевірку «Нафтогазу». Про це заявив голова Конфедерації профспілок України Сергій Каплін. Політик закликав правоохоронців ретельно вивчити діяльність очільника газового монополіста Андрія Коболєва, у якого навесні спливає контракт. І визначити, чому компанія провалила програму власного видобутку газу. Потрібно перевірити всі заяви пана Гордієнка, голова Держфінінспекції, який звинувачував Коболєва і уряд у багатомільярдній корупції. Потрібно перевірити заяви його заступника Вітренка, який заявив, що у «Нафтогазі» просто шалена корупція. Потрібно перевірити, чому провалено програму власного газовидобутку, і ми вимушені купувати дорогий іноземний газ. І бажано після цього все ще і ліквідувати «Нафтогаз». Найкорумпованішу прокладку, яка просто розбувала і роздягала просто українці ці останні роки.